Про підготовку та проведення конкурсу визначення виконавців послуг з вивезення рідких побутових відходів на території Рівного міська влада заявила ще у вересні минулоріч. Відтоді знайшлося аж два охочих підприємства, які подали свої документи – Рівненське КТП 1728 і комунальне підприємство Здолбунова. Але останнє не мало укладеного договору на злиття стічних вод із Рівнеоблводоканалом, тож його зняли з конкурсу. Відтак, КТП 1728 тепер і чиститиме септики. Правда, після сесії Рівнеради. Рішення сесії міської ради номер 4385 щодо необхідності проведення конкурсу на визначення виконавця послуг з визначення рідких побутових відходів на території міста Рівного. Пунктом 4 цього рішення було передбачено, що результати проведеного конкурсу повинні бути затверджені сесією Рівненської міської ради. Очевидно, це ще один крок до вирішення проблеми у місті – вивезення відходів кому і куди заманеться. Тепер же цим займатиметься одне підприємство, яке відповідає усім критеріям. Є постанова Кабінету міністрів 1070 щодо порядку проведення конкурсу на вивезення побутових відходів. Відповідно до цього рішення були сформовані критерії до конкурсної документації і був проведений конкурс. Кількість автотранспорту, наприклад, чисельність працівників, кваліфікація працівників, досвід надання таких послуг. Члени бюджетної комісії затвердили результати конкурсу та одноголосно підтримали дане рішення. Виграло конкурс наше комунальне підприємство, тепер воно буде працювати і вивозити рідкі відходи. Хто з підприємців або суб'єктів підприємницької діяльності хотів прийняти участь в цьому конкурсі, мав подати документи і він би мав би право прийняти участь. Тепер же приватним фірмам, які мають асенізатори, доведеться припинити свою діяльність. Протягом року тільки комунальне підприємство вивозитиме рідкі відходи. При цьому обіцяє пільги споживачам, які мають право на меншу оплату інших комунальних послуг.